8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Негода накрила південь України. Сніг не вщухає третю добу. Нині обмежили рух вантажівок та великогабаритного транспорту на трасі Н-14. Усі комунальні служби працюють у посиленому режимі. З метою своєчасного виявлення та реагування на надзвичайні події та ситуацію створено мобільно-оперативні групи головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Від ДСНС працює 4 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу, які здійснюють моніторинг ситуації на автошляхах державного значення у Херсонському, Березанському, Первомайському та Казанківському напрямках. А у місті комунальні служби очищують від снігу автомагістралі першої черги. Потім перейдуть на другорядні дороги. З 5 години ранку працівники житлово-комунальних підприємств вийшли на розчистку прибудинкових територій, тротуарів та територій при зупинкових комплексах. Буде з'ясовуватись як ручне прибирання, так і засоби малої механіки. 31 одиниця техніки нашої комунальної, плюс порядка 100 единиц мы задействуем техники от различных коммерческих структур. Каждая районная администрация заключила договора, получила необходимое количество топлива, которое будет выделяться той техникой, которая будет задействована в уборке тротуаров, уборке улиц, второстепенных дорог. Наша техника, как я сказал, полностью всем обеспечена, находится в рабочем состоянии. Мінімальна вартість проїзду в громадському транспорті Миколаєва має становити не менше 5 гривень. Цю цифру вирахували у відділі цін міськради і озвучили в ході транспортної комісії. Спеціалісти профільного відділу кажуть, в останні ціни на проїзд підвищували 2015-го. Відтоді зросла вартість палива і ремонт автомобілів, збільшилась заробітна плата для водіїв. Подібні витрати перевізників мають бути включені до тарифу на проїзд. У нас є документи, про які ми говоримо, зі всіми підтверджуючими матеріалами. У нас є документи, звідки я перепрошую. 2017 року. Документи від кого у нас є? Від всіх перевозчиків. На по состоянию 2017 року. Згідно з цими документами, мінімальна вартість проїзду має становити 5 гривень 10 копійок, за іншими розрахунками – 5 гривень 99 копійок. Єдине, що не врахували при визначенні нових тарифів на проїзд, каже Олена Болечевська. Це пасажиропотік, але присутні на комісії активісти піддали усі цифри критиці. Заробітну плату, за яку вони включають тариф, вони підрозуміють, що всі водії прийняті у них в штат. И делают свои расчеты, исходя из того, что все водители у них приняты, официально оформлены, за все платятся налоги, согласно действующего законодательства. Но сами же перевозчики на прошлой встрече сказали, что это не так, что подавляющее большинство водителей – это частные предприниматели, которые не являются их штатными сотрудниками. Поэтому вот эти ваши, сколько там, 22% стоимости тарифа надо уже пересмотреть. Ще один фактор, який викликав жваву дискусію між представниками громадськості і співробітниками відділу цін – вид палива, закладеного в розрахунки. За основу брали бензин, в той час як переважна більшість маршрутних таксі працює на газі, котрий вдвічі дешевший. Яка ваша позиція касательно топлива? Моя позиція касательно топлива – якщо машина по паспорту їздить на бензині, то ми вважаємо її на бензині. Після нетривалої дискусії голова комісії з транспортних питань Володимир Євтушенко запропонував представникам громадськості і співробітникам профільного відділу міськради зробити спільні розрахунки і винести їх на розгляд виконкому. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічний звіт перед громадськістю відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Бібліотекарі намагались відійти від старої форми доповідей і довести, що їх заклад – не тільки сховище книжок. Як у них це вийшло – в сюжеті Олени Міщенко. Колектив Гмирьовки не зачитував довгі звіти, а презентував своє нововведення у вигляді проєктів та книжкових виставок. На миколаївці, які прийшли прослухати звіт, вже у фоє чекає один з проєктів, реалізованих цією бібліотекою – зона вільного читання. Тут на диванах можна провести час за улюбленою книжкою, а вони розміщені не тільки на звичайних стелажах. Бібліотекарі трохи покреативили, зробивши полиці у вигляді слова «читати» англійською мовою. Це наш результат участі у проєкті, який був підтриманий посольством США, і ми при підтримці нашої влади, вони також дали нам кошти для співфінансування, і ми відкрили на першому поверсі у фоє нашу зону вільного читання. Це відкриття відбулося у грудні місяці, якраз наприкінці року.
Бібліотекарі розповіли про 17 цілей сталого розвитку, озвучених у 2017 році ООН. Деякі з них, здавалось би, не мають стосунку до роботи бібліотеки. Це можна сказати про кібербезпеку. Однак книгозбірня спільно з одним з миколаївських вишів організувала проєкт для IT-спеціалістів великих підприємств. Як розповів співорганізатор проєкту Геннадій Вільський, чинником послугувала масштабна кібератака, що сталася минулого року. Ми обратились к руководству ряду компаній, провести такое обучение локальное, называется оно неформальная подготовка с учетом особенностей реалий сегодняшних, и предложили провести такой краткосрочный учебный курс, целевой, специальный, по кибербезопасности. Запропонували новинку і для миколаївок. Бібліотека разом з місцевими підприємцями організували цикл лекцій «Успішна жінка». Гасло проєкту – місце жінки не тільки вдома та на кухні. Этот проект посвящен тому, чтобы женщина почувствовала себя более уверенно в этом мире. Здесь мы говорим и о цифровых технологиях, то есть о четвертой технической революции. Здесь мы говорим о финансовой и экономической безопасности. Здесь мы разбираем примеры, деловые бизнес-примеры, говорим о маркетинге, о менеджменте. То есть делаем все возможное для того, чтобы женщина не чувствовала себя, что она обязана быть обязательно наемником в какой-то корпорации. Цей проект триває і в нинішньому році. За словами організаторів, вже відбулось 4 заняття. Спортивний напрямок реалізували через співпрацю з Комісією Національного олімпійського комітету та спортивними громадськими організаціями. Во-первых, это была ответственность громадськості у комиссии «Женки и спорт» НОК Украины в Миколаївській області. Это был один из этапов проекта «Гордість нации», «Элита Украины, гордість нации», которому презентовали наших спортсменов николаевских. Это Волков, Виталик, это Корчинский, это многие. Ще один напрямок – надання методичної допомоги бібліотекам об'єднаних територіальних громад. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Ми з вами зустрінемось по обіду о 13:30, тож обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.